тільки треба висіла. Із настанням осені в Ужгороді благодійним турніром серед чоловіків і жінок закривали сезон пляжного волейболу. Попри це, настрій учасників був відмінним. І так як це завершення, то ми граємо по повній, намагаємось, скажімо так, популяризувати цей вид спорту, не дивлячись на те, що він закінчується сезон, але тим не менш ми чекаємо вже нового сезону, будемо готуватися на зимовий волейбол так само і чекаємо, що нам допоможуть з організацією нових майданчиків. Турнір видався і кількісно, і якісно вагомим. Понад 80 учасників, серед них сильні гравці з різних куточків України. Від Одеси і Харкова до Львова та Ужгорода. Долучилося також чимало партнерів. Я вже з березня тут в Ужгороді, Ужгород для мене став другим домом, то ми в червні провели перший турнір і от дуже успішно, і зараз ми консолідували всі сили. То приїхали гравці з різних куточків України, бо вже про нас знають, про нас чули по всій Україні, то нам було набагато легше зібрати всіх. Турнір запам'ятається іще однією родзинкою. На ньому один з учасників змагань освідчився своїй дівчині в коханні і вирішив зробити пропозицію руки та серця. Здравствуйте! Вітаємо вас з цікавою подією. Наскільки це для вас було несподівано, наскільки ви були готові до такого? Дуже дякую. Я не була готова зовсім. Я повністю в шоці. Я дуже щаслива. Ми познайомилися в інтернеті дуже випадково. А потім я дізналася, що він волейболіст. Я побачила, як він грає. Закохалася. І тепер я теж буду волейболісткою. О. Так. К сожалению, сейчас такое время, что ситуация, которая прошла в нашей стране, она нас разлучила. Моя уже невеста уехала в Германию жить, пока у нас это происходит, а я с Одессы. И вот благодаря этому турниру у нас появилась возможность встретиться, так как ей сюда близко, и мне, и у нас идеальное место встречи. И я давно об этом думал, но не знал, какой момент выбрать, и вот как бы случай предоставился. Завдяки коханню Марія подолала далеку дорогу попри війну в Україні. Це було дуже теж несподівано. Юра мені сказав, що він хоче побувати на турнірі в Ужгороді. Я знаходжусь зараз та живу в Германії, в Мюнхені. І я вирішила просто пошукати квитки туди, тому що я знаю, що до Львова та до Києва вже їх не було. Я дивлюся, є квиток. Я дзвоню, кажу, Юра, я можу приїхати, можливо. І все, я купила, він мені каже, давай, і я приїхала сюди, це того варто. Турнір відіграв і благодійну роль. Зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. А перемогу у змаганнях здобули Юрій Бокшан, Ужгород, Михайло Скуків-Свалява у чоловіків, і Євгенія Щемельова, Київ, Ольга Мельник-Деражня серед жінок.